13 січня відзначають свято Маланки або Щедрий вечір. За традицією цього дня в кожному домі готують святкову вечерю і другу обрядову кутю. А щедрувальники обходять оселі та вітають господарів. Завітали вони і до міської ради. Можна щедрувати вашій хаті? Можна. Дякуємо. Діти з шансу вас вітають. З третьої школи співають. Разом ми колядуємо. Вам всього найкращого віншуємо. Міська рада – перше місце, яке відвідали щедрувальники. Цього дня вони принесуть святковий настрій в ще не одну установу та організацію. Театралізоване дійство підготували для своїх глядачів учні та учениці третьої школи разом з вихованцями громадського об'єднання інвалідів «Шанс». Ми хотіли просто показати, що всі дітки однакові. І неважливо, навчаються вони в звичайній школі, чи вони навчаються десь в особливих школах. Та? І тому хотіли поєднати таку інтеграцію соціальну зробити, партнерство дітей, щоб показати, і дорослих, звичайно, обов'язково, щоб показати, що всі діти однакові, і вони також люблять дарувати добро, вони люблять співати, радіти, щедрувати і підтримують отакі гарні звичаї, обряди наші українські, традиційні. Дітлахи запевняють, що новорічно-різдвяні свята особливі. Саме в цей час неабияк важливо вірити в дива, а також колядувати та щедрувати, даруючи радість всім, хто навкруги. Важливо колядувати, тому що в ці дні збуваються мрії, збувається чудо, і в цей день родився Христос. Це саме головне. Ми сюди прийшли, щоб діти шансу і ми були щасливі, щоб побажати всім іншим гарного здоров'ячка і всього найкращого, щоб інші люди теж пораділи. Вітаючи присутніх зі святами, щедрувальники співали традиційні пісні та бажали всіх гараздів у новому році. Хотіла побажати здоров'я, це саме головне, щоб всі мрії збувалися, які не збувалися в тих роках, а в новому, щоб все було по-новому. Здоров'я, радості, та щоб мир був завжди в нашій країні. Здоров'я, щастя. Третя школа та шанс об'єдналися, щоб всі були здорові та щасливі. За свої вітання та побажання щедрувальники традиційно отримали солодкі подарунки.